Котельника Львова Андрія Садового вночі кинули гранату. Його сім'я була вдома. На щастя, ніхто не постраждав. Граната потрапила у стіну і перебила силовий кабель. Жбурнув її 29-річний львів'янин. Він намагався втекти, та його затримали охоронці. На місці працює слідча група та вибухотехніки. Нагадаю, в будинок міського голови вже двічі цілили із гранатомета. У той час у приміщенні нікого не було.